Новини війни. Андрій Єрмак офіційно підтвердив відбиття нашими бійцями у ворога плацдарму на лівому березі Дніпра. Керівник Офісу президента заявив, що крок за кроком ЗСУ демілітаризовують Крим. Українські воїни пройшли вже 70% дистанції і контрнаступ триває. Під Авдіївкою сили оборони збили вже 8 з 10 жовтня ворожий літак Су-25. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Таврійського напрямку Олександр Штупун. І наостанок про історичний візит. Китайський лідер вперше протягом 6 років прибув до США. Сі Цзіньпінь візьме участь в економічному саміті, а також планує зустрітися із Джо Байденом. Америка покладає на цей візит чималі сподівання, адже він може пом'якшити напруження між державами. А також США вважають, що саме Китай має усі можливості посприяти завершенню війни в Україні.